Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал «Парфум емоції». І це я знову з вами, Антоніна. Сьогодні б хотіла з вами поговорити про таку гарну тему. У мене тут підборочка. Дивіться, 2, 4, 5, 6, 6 парфумчиків, як то кажуть, 5 плюс 1. Чого плюс 1, я потім вам скажу. Я так вирішила собі взяти таку підборочку зробити в нас. Про таку гарну тему, як мої прекрасні аромати, які б я хотіла відчувати тільки на своїх прекрасних, гарних і любих друзях або знайомих. Чому я такий вибрала, таку тему вибрала для свого парфум-обзору? Тому що от у мене є оці прекрасні, гарні такі парфуми. Я їх полюбляю, вони мені дуже подобаються, вони красиві, насичені, вони такі багаті, є і ніжні, і терпкі, і вони більш такі тягучі, більш під зиму вже. Ну, дуже красивущі, гарні, але я їх дуже люблю, коли вони на моїх любимих, гарних, прекрасних друзях або знайомих. От я на собі їх не полюбляю, от вони... А на своїх знайомих або на комусь я їх дуже полюбляю. От візьмемо, наприклад, перший ароматик у мене гарнющий. Я його як відчула перший раз, мені так захотілося його. Думаю, боже мій, яка красотища. Я себе прямо такою мавкою відчула, такою наче лісною якоюсь такою феєю. Я його як нанесла на себе. Такий красивущий, гарнющий. Але пройшло 3-4 години. І ця красивуща, гарнюща мавка все мене задушила. Мені стало дурно, я стала відчувати якийсь такий аромат. Не знаю, може це на моїй шкірі, може в мене таке відчуття. Він стало, гарний. Що я маю сказати? Тільки так вдихаєш, зразу відчуваєш таку зелень, таку напористу зелень. І такі молочні, гарні відтінки. І таку ейфорію, і таку ванільність, і, прекрасний, красивущий. Але тут є щось в ньому таке є, що я довго в ньому не можу виносити і ходити. Я дуже рада, що в мене всього 30 міліграм. Буде можливість, може, прекрасним своїм друзям, але знайомим передарю, обміняю, щось з ним зроблю. Це у нас є Муглер іменно Аура, виготовлений 2017 року. В піраміді тут у нас лист ревня, бергамот, зелені ноти, квітка апельсину, іланг-іланг, груша. Що я вам скажу? Ревень тут дуже відчувається. І ревень тут вимішується іменно з бурбонською ваніллю. Дуже красива така бурбонська ваніль і ревень. Прекрасне таке поєднання. І я поняла, що мені тут не подобається. Тут, коли оце змішується ревень і змішується ця ваніль, потім бергамотик і зелені ноти, такі гарні зелені ноти, такої зеленої-зеленої такої травички, як тільки-тільки газонна така сходить, і вона така з крапельками роси. І оце все вимішується, зелені тоді, ваніль, ревінь, бергамот, іланг-іланг прекрасний тут. Тут сандал і кумарін. Кумаріна я не відчуваю, сандал відчуваю легенько. Але коли тут домішується вже годин через 3-4, отак. Я би його носила тоді, щоб раз його хтось змив з мене. О, домішується груша. От не полюбляю я грушу в парфумах. Вона мені, вона мене якось зудить, вона мені мішає. І оце коли ця груша все з цим додається, мені здається, тут лишня груша. От не нужна вона тут була. І оця груша, коли вимішується з деревною нотою, все. Оцей аромат для мене робиться дуже такий нав'язливий, такий неприємний, з такою зудящою якоюсь ноткою. Але на знайомих, на моїх, допустимо, друзях, дітях, коли вони ходять біля мене, знаходяться, ми в компанії чи десь там, цей аромат дуже гарно і приємно з боку його обаяти, вдихати, і ти, як то кажуть, отримуєш дуже гарну насолоду від спілкування з такою людиною, на якому це такий гарнющий аромат. Мені здається, просто моя, напевно, шкіра не полюбляє грушу з деревом і видає таку мені ноту для мого, як то кажуть, абаняння, не
таку негарну, що мені не подобається. Другий аромат теж в мене від Мугліра. Це в нас ангел. Дуже прекрасний. У мене великий, гарний іменно флакончик такий. Я собі взяла такий флакон. Це в мене запасочка. Можна сюди його переливати. Можна так ним, як то кажуть, користуватися, заправляти оригінальний флакончик з цього. Але отакий флакончик набагато дешевший, ніж брати отакий, як то кажуть, вицяцькований оригінальний флакончик. Це теж дуже гарний, прекрасний аромат. Він мені дуже сподобався. Я його, як на знайомих, відчула. Він мені так сподобався. Так сподобався, що я вирішила навіть не тестувати на собі, зразу придбати і зразу таким великим флакончиком. Тому що була дуже приваблива ціна. І ціна була, я ж вам кажу, завжди отакий великий запасний флакончик. Він завжди йде дешевше, ніж оригінал. Там комета, по-моєму, така вона йде. Ну, я вирішила. Ну, правда, я трошки покористувалася. Я не можу користуватися, коли дуже-дуже так зимою, холодно і десь на мех, щоб ви недовго подорожували, так нанесли трошечки протой, в тепло з ним не попадали, тоді я його витримую. Але на знайомих і на гарних друзях, і на своїй родині мені він дуже подобається. Він прекрасний, гарний, медовий, насичений. У нього тут така багата піраміда. Тут і кокос, і лист чорної смородини, і диня. Він такий гурманський, і жасмин відчувається. Бергамота я не відчуваю, але ананас і мандарина теж я цитруси не відчуваю. Меду дуже багато. Єжевіки, да. Клюкви не відчуваю. Смородина дуже відчувається. Абрикос, персик, ну все, гурманіка така. Орхідею не відчуваю, жасмин відчуваю, тмин. Тмин щось чуть-чуть таке є. От якась спеція така є. І ви знаєте, от тут мускус не пишеться. Тут просто мускатний оріх, рози не відчуваю, ландиша тим більше не відчуваю. А от я дуже в ньому що відчуваю, як я отак вдихаю, дуже мені відчувається тут саме більше, це мед, мускус. От я тут відчуваю мускус. От чомусь такий мускус, як в шалімарі герленовському. От тут вони похожі, якісь такі мускуси я відчуваю. Дуже меду багато. Дуже багато кокосу, сливи, сахар, ну не знаю, от якийсь цукор, такий цукор я відчуваю. Угу, я поняла. Цукрова вата, во. Сахарна вата, цукрова вата, чи як там. І вона оце вимішується і тут із медом, і мускатним горіхом. І оця нотка, коли вона довго на мені постоїть, вона робиться така теж дуже нав'язлива на мені. І вона мене задушує, придушує, і в мене починається, як то кажуть, така голова кружиться, прямо аж давлення піднімається, і я така роблюся нервова, і тоді я роблюся дуже така нехороша. Але якщо я відчуваю на своїх друзях цей аромат, він дуже прекрасний, він тоді піднімає теж настрій, він такий красивущий, гарний, мені так і подобається цей аромат. Так що на своїх друзях, на знайомих цей аромат я бачу. Так, потім в мене аромат теж дуже красивущий, гарний вант. Пінк вант, такий, подивіться. Цей аромат теж, він такий оригінальний, такий гарнющий, десь яка коробочка. Зараз вже говорить, що він знятий, вже його немає. Це більш така лінійка чоловічих парфумів, але в нього є два види парфумів. Один такий із білою тою кулькою, а цей з розовою. З розовою мені більше сподобався, тому що є ось як я вдихаю, він такий шикарний. Ну от не знаю, от на комусь я його полюбляю, от на знайомих, на друзях своїх, так в компанії, особливо на повітрі. Він гарнющий. І початок мені подобається. Початок такий дзвінкий. Як тільки вдихаю, я зразу відчуваю такий червоний перець, дзвінкий імбір і такий пломбірність, якась така ванільна пломбірність. Виготовлений у 2016 році. Мандарин-лимон. Відчуваю. А потім, як я на собі його поношу, трошечки він на мені постоїть, цей аромат. От зараз його не відчуваю, але якщо я нанесу на себе, я навіть не хочу на себе наносити, він годин через дві, через три в мене вилазить якийсь, знаєте, такий аромат в
виходить прямо, він навіть не виходить, а вилазить. От дійсно вилазить він такий. Як от тобі кажуть, на тобі, Боже, що нам не гоже. Оце отаке воно вилізли на мені. Така, знаєте, дерев'яшка, але така погана дерев'яшка, якась така мусорна. І як її ото наче у кострі, де мусор весь палиш, палиш такий негідний, всякий мусор, що тобі не потрібний, грязний. І оце така димо того дерев'яшки, тої грязної якоїсь такої дерев'яшки і з мусором. І оце воно вимішується з оцею солодкавістю, з оцеїм імбирем. І отаке воно на мені проступає. Ну, не знаю. От тестувала на друзях, на знайомих, прекрасно. Гарно, такого немає. І я ж думаю, ну що ж тут таке дає? Ну чому воно це таке? І отак подивилася на пірамідку і дивлюся, геліотроп. От геліотроп, він завжди на моїй шкірі чогось дає таку нотку підкопченості. От не знаю, може ще в кого таке дає? От напишіть мені, як от вам? Як вам це? Теж таку нотку геліотропу. І я оце тепер перше, чим мені подобаються аромати, і якщо я хочу якийсь аромат собі придбати, я завжди стараюся подивитися піраміду, щоб там не було геліотропу. І якщо геліотроп і груша, оце геліотроп або груша там є, і щоб там і до цієї пірамідки ще, щоб домішувалась деревина, ось я дивлюся, тут теж деревина є. Деревина і геліотроп, все. Оце вже не мій парфум. Я вже такого би ніколи тепер, ну, це ж треба було скільки перетестувати, скільки перекупляти парфумів, щоб це дійшло, що це не моє. Так само і отут. Тут, от я тут відчуваю дуже мед із деревиною. І оце йде тут і якась така грушевість. І от воно мені вимішується, і от воно мені дає теж якусь таку неприємну нотку, яку мені не подобається. А от ось цьому ароматику, я ж кажу, тут теж деревина, і оця деревина вимішується, я навіть не знаю. От вона мені теж якось дає деревина, вимішується з якоюсь крайньою ноточкою, такою як мускус. Ну тут груші немає, я не відчуваю її. Ну чомусь воно, оце молочність, оця ваніль, навірно, оцей ревень із... таким, як вам сказати, з травою оце теж таку ноточку дає, якусь таку зудящу, що, ну, я його не можу перенести. Але на моїх друзях, на знайомих він дуже красивий, дуже гарні, приємні аромати зі сторони. Напевно, моя шкіра це не полюбляє. Так, потім у нас іде теж дуже гарний, прекрасний аромат. Я дуже рада, що в мене тільки 30 грам, не більше. Від Пако Рабана це в нас іде Леді Міліон Пріве. Прекрасний аромат, гурманський, насичений. Ну, він мені пахне таким шоколадом. І я так призамітила, от де є в ароматах дуже багато какао, не мій цей аромат. Я його наношу, він гарний, такий солодко, такий, як вам сказати, 2016, до речі, року виготовлений. Тут що по піраміді? А, я поняла. Тут деревні ноти, квітка апельсину. Деревні ноти, і оці деревні ноти вимішуються з какао, і вони дають от таку нотку мені, яку я не полюбляю, вона якась мені горечу віддає, от такої, не гіркотою, іменно горечу такою, таким неприємним, як димочок на, ну от таке, і мед пачулі. І що я вам скажу, і в цьому ж ароматі теж є геліотроп. От де є геліотроп і деревина, от дає воно таку негарну, таку аромат такого, як костра, тільки такого димка, такого, як вам сказати, якогось димочка, ну такого димочка не чисто привабливо, сухо, солодкувато, а іменно якось такого, навіть, як вам сказати, буває і гіркий, даже прекрасний аромат. А тут от не гіркоту, а таку якусь неприємного, грязного костра димок, отак би я виразилась. А так, дуже гарний, прекрасний аромат. У мене є Леді Міліон. Класична, гарна, прекрасна вона. Така прям гурманська, мені подобається. А отут теж в цьому ароматі геліотроп з деревиною. І він оце мені псує, як то кажуть, усю оцю картину Малєвича. От воно все мені це псує, та нотка. Потім Ланкомовська, цей взагалі аромат.
цей аромат такий красивущий. Я колись зайшла, затестувала його так на блотер, на тіло не наносила. І в мене у знайомої такий був парфум, і вона була, як це, як пройде, за нею шлейф, такий ніжний, жіночий, такий прямо, ну, як вам сказати, ну, не аромат, а прямо якась ніжнятина, одна жіночність, такий красивущий, гарнющий аромат. І я так, це в мене вже года три, напевно, може і чотири. Я точно не пам'ятаю. Знаю, що цей аромат виготовлений 2017 року. Він уже, напевно, може і зняли його, не знаю. Це в мене трезорчик ланкомовський, іменно в туалетній водичці. В туалетній водичці, от він м'якший, ніжніший. В парфумерну водичку я зовсім не можу на собі носити. Вона красива, гурманська, але там груша і, як вам сказати, жонний оточ, як жарений оточ, цукор, іменно. І оце я дуже не полюбляю теж ноту в парфумах жареного цукру. От того смаженого цукру, чи як його визирати, ну, жовного цукру, не полюбляю. Він, вроді, так і непоганий, але як його довго носить, він робиться від нього дуже так, як вам сказати, як ото машині закачається, і то дурно робиться, голова починає боліти, і воно то тебе зудить, зудить, і хочеться змить, змить, убрати його з себе, і все. Але на знайомих, на подругах мені, на посторонніх людях дуже подобається, дуже красивущий аромат. Я ось дістану його, дивіться, тут коробочка дуже гарна. І оце, да, роки 3-4 так і не доказала. Я ж так подивилась, на блотер потестувала, він мені такий показався красивущий, такий гарнющий. Ну, думаю, ну як собі не придбати, коли така скидка до дня народження, 40%. Була мені запрошення, прийшло в магазин Брокарт, якраз в мене поїздка була. В те місто ми поїхали, я зайшла так в магазин, дала ж ту карточку, що мені прислали, що мені запрошенням, скидочкою. Ми підійшли, і зразу ж я цей аромат показала, не вибираючи, і взяла. І ми поїхали, так кажуть. Пішли з магазина, поїхали по своїм справам. Тут теж щось написано, Ланові Трезор, не знаю. На сайт не заходила, не дивилася, але читала відгуки, дивилася різні відеогляди. Говорять, що іменно туалетна водичка, вроді би то знятось. Ну, знятось, не знятось, хто схоче, той знайде, як кому сподобається. Аромат, дивіться, красивий, гарний, в мене 50 мг. Наношу я його на себе тільки взимку, літом, весною я зовсім не можу його на собі наносити. Тому що я так подивилася по піраміді, ну, не знаю, що тут мені мішає. От на комусь прекраснющий, він такий ейфорійний, він такий позитивний, він так настрій піднімає. Годину-дві я можу з ним ходити. Але під кінець він замилюється на моїй шкірі і видає таку ноту, от точно таку видає ноту. Я не знаю, може тут у ланкомовській лінійці все-таки не вписали, не сказали, але я відчуваю ланкову, іменно ланкову, як ланкома оця. Їхній оцей цукор, іменно цей жонний, чи як він там палений, в общем, жарений оцей цукор. От я цю відчуваю, відчуваю цю нотку, я її не полюбляю, вона мені не подобається, ну, вона мені алергію прям визиває. Отут я відчуваю, але вже коли закінчується аромат, я його стараюся десь так наносити на хутрову так шапочку, на хутровий комірець, щоб я так вийшла, десь пройшлася, але не на блузочку, не на тіло, не на волоси, щоб я його довго не відчувала. Але коли моя дочка ним користується, і ми разом десь з нею знаходимося в приміщенні, чи там на роботі, чи по справах. Я дуже полюбляю, мені дуже подобається, як з неї цей аромат цілий день. На ній він дуже красивий, може, що вона юна, що вона молода. І на ній так гарнюще дивиться. А я вже більш старша, мені, може, він такий більш... А може, я дуже така солодка, що на мені ця солодість із цією солодістю так вимішується. Ну, у нас жінок в кожного, так як не тільки в жінок, а й в чоловіків, у кожної людини ж своя шкіра, свій аромат. І він коли вимішується і видає таку нотку. От оці 5 ароматів прекрасних, гарнющих, дуже цікавих. Я дуже-дуже полюбляю на своїх гарних таких, як то кажуть, друзях і знайомих. Тут малини дуже багато, єжевіки дуже багато, лічі, чорної смородини відчувається.
Навіть цитруси трошечки десь поховалися. Троянда тут відчувається, піонь, от піончика тут з трояндою дуже багато, і вони в середніх нотах. Ландиш я не відчуваю. Ванілі дуже багато, пачулі, мускус. Може, це мускус так вимішується, але аромат набагато легший, свіжіший від парфум водички, гарний і прекрасний. Оце я вам розказала про свої, як то кажуть, 5 ароматів, які би я хотіла відчувати на своїх знайомих, на своїх гарних друзях. І остався ж у мене 6-й аромат. Це в мене дуже гарний, прекрасний аромат. Шикарніший. Від Віканто Мірабель. Оцей аромат, дивіться, я би хотіла, щоб всі мої друзі і знайомі відчували тільки від мене одної коханої. Щоб тільки вони, оцей аромат я б не хотіла на комусь відчувати, я б хотіла, щоб цей аромат відчували тільки з мене. І він мені дуже подобається, він такий гурманський, гарний, красивий. Дивіться, який. Тут така коробочка, такий колір. Тут така у нас ось кидочка, бо я її не показала. О, тут у нас, він такий, як у нас, як посилочка, так відкривається. Зараз я вам покажу, тут я дістаю такий флакончик, ну це, дивіться, шедевральний, це шедевр. Потім у нас тут іще є книжечка, в цій книжечці Віканто, тут різні парфуми їхні. І тут так гарно він складається, ось це в мене є 100-грамовий флакончик. Він весь бархатний, м'якенький. Тут у нас наклеєчка така серебристого кольору, написано Віканто, Мірабель, і тут кришечка. І тут у нас шикарний. Я цей на себе нанесу. Цей би аромат я хотіла, щоб всі знайомі, щоб мій коханий чоловік тільки на мені відчували і більше ні на кому. Ой, я його як наношу на себе, ви знаєте, він такий настрій піднімає, він такий позитивний. Він не крикливий, він не гучний. Він ніжний такий. Перша нота прям така виходить такий, як вам сказати, такий якийсь молочний коктейль з м'ятою. От так би я сказала. Іменно такий відчуваю тут молочний. Такий молочний, молочно-ванільний такий шоколадно-білого, такого шоколадно-білого такий аромат. І м'ята, такий холодочок, такий гарний, як мохіто прям. От алкоголь відчуваю тут, але він такий неприторний. Да, тут ваніль є, солод. Ну, солод я не відчуваю. Солод я не дуже полюбляю в парфумах. Солод він мені такий більш напоминає, знаєте, в парфумах, от, як випічка, як булочка, от таке дріжджове тісто. А от в цьому парфумі я його не відчуваю. І мене це дуже радує, що його тут немає. Молоко тут є, я поняла. Молоко і ром. О, молоко і ром тут вимішується. І додається ваніль, і пачулі, і мускус. І відчувається лаванда, ото ще лаванда. Лаванда таку дає свіжість, таку ніжність, таку чуть-чуть аж таку строгу таку ноточку до чоловічої. Але він унісекс, він буде дуже гарно, мені чомусь здається, і на чоловікові дивитися, і на паняночки. Навіть і на юній буде гарно, така буде вона загадкова, ніжна, красива така. І така позитивна, він такий теплий, такий, як кажуть, согріваючий, такий надає позитив. Дуже гарно мені він подобається взимку, в осені холодною такою. Ви знаєте, я раз навіть і літом його надівала, то літом він більше м'ятою, таким холодочком віддає і молочністю. Ну, молочність не таке, як молоко, а таке якимсь ванільно, таким білим, таким, як ото шоколад. Типа міленіум чи там якийсь крем, сливочність таку, дуже такий хороший, гарнющий. Бобетонка, є тут бобетонка, відчуваю я теж їх. Бучу я не відчуваю. Герань, от герань мені подобається в парфумах. Ну її тут немає, її тут немає, і добре, що її немає, тому що мені кажеться, вона все спсувала. А може на комусь є, ну на мені немає. Оцей аромат я б
залишила тільки для себе, і я його залишу, він мені подобається. У мене був відуванчик, потім тестерочок був 10 міліграмчик, а потім я придбала собі по дуже гарній теж акційній ціні, коли був ковід. Тоді на сайті дуже привабливі ціни були, тому що все хабаяння попропадало після хвороби ковідної. І в наших магазинах дуже гарно ці ціни так попадали були. Але в нас зараз війна, ціни у нас страшенні. У нас зараз, я вам скажу, такі ціни на парфуми, що легше, напевно, би було купити, як то кажуть, крило самоліта, чи парфуми. Зараз ми поки що не будемо купляти. У нас є важніші справи. Будемо насолоджуватися тим, що є. Ну і на цій ноті буду закінчувати свій відеоогляд. Якщо вам сподобалося, ставте мені свої, як то кажуть, лайки, вподобайки, підписуйтеся, будь ласка, вам це буде, як то кажуть, не тяжко, а мені буде дуже приємно. Мій канал буде трошечки, як то кажуть, підніматися, щоб його зможуть більше YouTube викидати у топ, його зможуть більше люди дивитися, і буде більше людей підписуватися і задавати мені більше і більше питання, я буду знати, про що мені знімати свої наступні відеоролики, які теми розвивати, які теги. І будуть нові, як то кажуть, відео, і будуть нові теми. До побачення, до нових відеооглядів.